В чому було його оце оп'яніння? А сталося надвечір, став Давид із ложа. Що він проробив цілий день? Проспав, пролежав, нікому не розказав про Бога. Ось отут сатана і підійшов. А що ви робили сьогодні цілий день? Спершу були учні. І як це зараз для нас, коли ми вже пройшли багато в своєму шляху, були і парафіянами, і прихожанами, і членами церкви різних деномінацій. А тепер ми просто учні Христа. І всі сказали «Амінь». І в нас є учитель, Дух Святий. Самий кращий вчитель, якого можна тільки мати. Він є з нами. І він є зараз. І вірю, що кожна школа, яку ми проходимо, дана нам Духом Святим. Гляньте, ми сьогодні проходимо школу, яку для нас Дух Святий відкрив від початку цього року, з 4 січня, самого першої нашої зустрічі в тому році. І хто мені скаже, яка назва школи? Так, ми є християнські зустрічі. Досліджуємо свої серця. Серце. Господь від початку року сказав, а тепер серце. Я хочу, щоб ви думали про своє серце, щоб ви аналізували, щоб ви дивились. І нам Бог дав прекрасний приклад зі Слова Божого. Він сказав, ми читаємо, що Давид був муж по серцю чиєму? Божому. Знаєте, коли нам треба щось своє проаналізувати, ми не можемо отак сам собі себе аналізувати. Нам потрібно приклад, коли ми прирівнюємо, і ми тоді можемо, ага, в нього так, в мене так, в нього так, в мене так. І тоді проходить оцей аналіз. І вся ця школа, що ми говоримо, для того, щоб ми могли, ага, в Давида так, ага, в мене отут треба мені оце змінити, і я аналізуючи, обновлюю свій розум, тому що, а хто не хоче бути по серцю Божому? Ну, тут нема таких. Вірю, і там за екраном теж нема таких. Ми всі хочемо бути по серцю Божому. Тому йдемо далі. Ідемо далі. Ми далі дивимося на Давида. Згадуємо. Дякую завжди за інтернет, тому що 4 січня є в інтернеті і далі. А сьогодні вже, слава Богу, 22 березня. Вже 3 місяці ми говоримо про серце, навчаючись, досліджуючи це серце. Вірю, що той, хто відмінник, той не просто слухає, той приходить, ще раз слухає, той робить висновок, той щось собі записує, той говорить з Духом Святим, тому що щось бачить не так в своєму серці, і йде робота. Відмінники. Ну, але учні Христа – всі відмінники. Далі. Гляньмо на Давида далі. Ми минулого разу закінчили на цьому місці, коли Давид в'їжджає в Єрусалим вже як цар. Вже царство
для нього стало реальним. То він був помазаний на царство, на царя, але ще потрібно було пройти ось тих 13 років, про які ми говорили. І аж минулого разу він в'їжджає вже як цар. І здавалося, все класно, все здорово. Ми все це бачимо, які ситуації в його житті були, як він переміг Голіафа, як ми раділи з тим, як ми себе вже бачили тими Давидами, які накидаються, які відрізають голову, які піднімають ту голову, свідчать про це. Ми бачили себе і вже в певних ситуаціях, де була і зрада, де були спокуси. Як Давид протистояв, як він чітко тримався Бога в таких вже ситуаціях, коли вже було все темно, все чорно, здавалося все. Нема просвіту, один попіл, все згоріло, всіх забрали, жінок забрали, дітей забрали, все. Він лишився без нічого. Отака бездна здавалось. Але вірне серце Богові завжди є вихід. Коли ти запитаєшся в Бога, він скаже вихід, бо він має його. І ми завжди проводимо паралель. Так, Давид, він в Старому Завіті. А що для нас новозавітніх? А як ми новозавітні? Ми всі прекрасно знаємо, що ми помазаники. Такі, як Давид. Бо Христос, ми його запросили. Як сьогодні Геннадій запросив Ісуса в своє серце. Христос означає помазаник. Запросивши помазаника в серце, ми стали помазаники також. Дуже хороша новина і добра новина. Йдемо далі. І так, Давид, що він робить? Царство. Перед ним. Порядок навів в царстві Божому. В своєму царстві все впорядкував, все працює, війни йдуть, ворог долається. А що робить Давид? Давайте глянемо, що він робить. Ви знаєте, оце той стан, який, я вірю, що до багатьох з нас приходить. Коли ти вже навчився воювати, коли ти вже зразу протистоїш проблемі, коли ти вже бачиш свої перемоги, коли ти вже можеш інших навчити, інших привести до Бога. Це приємно, це дуже приємно нашому серцю. Але часом може прийти так хитро такий стан, що тебе починає щось отак начебто крутити. Крутити, ти з тих перемог, ти з тих радостях так починаєш крутитися, такий стаєш задоволений, що твоє задоволення перетворюється поступово в самозадоволення. Я такий крутий. Я все маю. Я знайшов ключ від Царства Божого. Я знаю, що я маю. І от в такому стані опинився цар Давид. Самозадоволення. Прочитаю деяке слово. Ми зараз, друга книга Самуїлова, 5 розділ, ви собі читаєте його. Але я вам дещо прочитаю про Давида. От як все починалося, його царювання. І помазали народ. Вони Давида царем над Ізраїлем. Все. І далі. Давид був віку, знаєте, скільки йому було років, коли він став царем? 30. 30 літ, коли став царювати, і 40 літ царював він. Мало того, що дає йому ще Бог, яку обітницю?
Гляньте, яка обітниця до того царювання всього він ще отримає від самого Бога. Господь йому говорить, дає йому обітницю. Престол твій буде міцно стояти аж навіки. Навіки. Престол твій буде стояти навіки. Хочу, щоб ви зрозуміли стан Давида, його серце. О! Слухайте, що може бути більше, і престол мій навіки буде. І я, ну це більшого не можна мати. Я не знаю, що більше для Давида в цей час можна було почути. А тепер паралель. Ми новозавітні. Ми весь час говоримо з вами про ту благодать, яку ми отримали. Так, коли ми народилися згори, наше ім'я записано в книзі життя. Так і амінь. Ми посаджені на престолі поряд з Сином Божим. Що може бути більшого? Що може бути більшого? Далі. Ми отримали благодать. Ми вже отримали зцілення. Ми вже отримали прощення всіх наших гріхів. Ми вже отримали звільнення від будь-якого прокляття. Ми вже отримали звільнення від бідності. Ну що ще може бути більше радіснішого? О, Господь! Всі благословіння Господь вже злив на нас. Все це для нас є. Ну, саме-саме приємне, що ми могли отримати, звершилось. І от в такому самому стані і ми зараз з вами. І Давид, який отримав, престол твій буде стояти навіки. Давид радіє. Він славить Бога. Ми знаємо, що він псалмоспівець. Його слова: «Нехай буде велике ім'я твоє, аж навіки, славить, Давид славить, його серце славить Бога». Він псалмоспівець. Проте, злодій є хто? Диявол. Він що робить? Пильнує. Він пильнує. От ми зараз в такому стані, проте я знаю, що він пильнує нас. Він пильнує. Цей рикаючий лев ходить і пильнує. Кого пожерти? Цей самий лев був і в часи Давида. І він за ним пильнував. І ось прочитаю життя Давида. Зараз без коментарів просто читаю. Це 11-й вірш. 5.11. А Давид сидів в Єрусалимі. І сталося надвечір. І встав Давид із ложа свого і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася. А та жінка була дуже вродлива. Мова йде про Вірсавію, яка була жінкою хітиянина Урії. І побачив. Очі тілесні, плоть. Побачив. Думки зразу прийшли. Спокусливі думки прийшли. Після думок дії привели Вірсавію до нього. Результат? Вірсавія вагітна. Що робити далі? Гріх накладає далі гріх. Урію треба привести. Ну, не буду всю історію описувати. А далі гріх. Розпорядження дає Давид таке, що Урію відправляють
в запеклий бій, де його і вбивають. Прийшов гріх. Якщо ми зараз тільки на цей вчинок Давида подивимося, от тільки на цей вчинок, кожен з нас скаже: огидно, це огидно, це, що він зробив, не годиться мужу Божому робити. Можна й інші характеристики тільки по цьому поступку дати Давидові. Все, що завгодно. Як ти міг так поступити? Ти негідник. Урія був твій вірний слуга. Він воював за твоє царство. І тому подібне, як то кажуть, і т.д., і т.п. Але знаєте що? Бог не викреслює Давида, не викреслює його, так, як він зробив це при Саулі. При Саулі, коли ми говорили з вами, порівнюючи це, відвернувся Бог і помазав Давида. А тут ні. Царство його навіки. І Давид не перекреслено цей рядочок. Все, Давид, ти вже не є муж по серцю Божому. Він далі лишається муж по серцю Божому. І є для нас роздуми. Як це так? Давайте подумаємо. З такими вчинками і залишитися мужем по серцю Божому. В чому справа? Справа в серці. Вся справа в серці. Що в тому серці такого, що воно стає все рівно по-божому? Що там таке? Якщо дивитися на сам поступок, важко. А як дивитися на серце? Боже, подобається. Так от, в нашому серці саме головне для Бога є наше серце. Якщо би Бог дивився тільки на наші поступки, о-хо-хо. Але Богові важливе наше серце. Що в тому серці є? Давайте далі з того моменту будемо аналізувати Давида, його серце. Ми знаємо дальшу історію, що відбулося далі. Ясна річ, що цей гріх, який вчинив Давид, роз'єднав його з Богом. Роз'єднав його. Тому Бог не може дивитися на оце роз'єднання. Він посилає слово. Слово до Давида. Боже слово, яке приносить Давидові пророк Натан. Приходить Натан, розказує йому притчу, я її не переказую, ви її прочитаєте або знаєте. І це слово не попадає, так як ми показуємо, куди може слово пройти, сюди і сюди. Ні, слово попадає в серце. Звідки я про це знаю? Дивимося, що робить Давид. Що робить Давид, коли він почув це, коли це слово впало в його серце? Він кається. І то не тихенько собі, щоб хтось там, ніхто не бачив. А я покаявся. Хто? Де результати твого каяття? Він заявляє про свій гріх перед всім царством. Він виходить на дорогу і посипає голову поплом. І каже: «Згрішив я перед Господом». От ваш, оце є серце. Ось серце. Чому це серце так Господь полюбив, що каже: «Давид по серцю був».
Тому що в тому серці є Бог. Навіть якщо той поступок був такий огидний, но серце залишилося віддане Богові. І ви знаєте, про це свідчить Псалом 50. Часто його люди читають. Но коли ти знаєш всю історію написання того псалому, ти цей псалом сприймаєш зовсім інакше. Я зараз вам його зачитаю. Я тільки вибірково вірші читаю, певні вірші. Давид, не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і злагідним духом підтримай мене. І далі. Я буду навчати беззаконців дорог Твоїх. І навернуться грішні до Тебе. А оце кульмінація. Ви думали, що тільки царювання Давида було, що війська посилати, що тих амалекітян чи там ще когось знищувати, чи обороняти свої кордони, що це було тільки його справою? Так, це як царя, той, що поставлений на території, так, це його завдання. Но Давид, муж по серцю Божому, ось його завдання. Ось було його завдання. Я буду навчати, розумієте? Я буду навчати тих, хто чинять беззаконня, дорог твоїх, Боже, і навернуться грішні. Ось, гляньте, в чому був, тепер аналізуємо, вже з тої точки зору, в чому було оце, що закружилося, все, маємо царство навіки. В чому було його оце оп'яніння? Сьогоднішня тема, я написала оп'яніння. Ось, тепер вернемося назад до того вірша. А Давид сидів в Єрусалимі. Розумієте? От тут підкрадається диявол. А тільки посидіть і не робіть. Що робити? А потрібно було не сидіти. Що в нього там? Не було кого навчати? Було кого навчати. Потрібно було навчати. Навчати доріг Божих. А він що робив? Сидів. А сталося надвечір, став Давид із ложа. Що він проробив цілий день? Проспав. Пролежав. Нікому не розказав про Бога. Ось отут сатана і підійшов. І далі все, що ми бачимо, оце все і сталося. Тому для нас аналізуйте, а що ви робили сьогодні цілий день? Я працював, мені треба заробити, мені треба... Це суєта. Це суєта. Диявол, ми знаємо, третій вид серця, що робить суєта? Вона краде в тебе. А хто краде? Злодій, диявол. Він наближається до тебе. От хочеш робити, на тобі роботи стільки, щоб... Але нікому нічого не кажи. Ми можемо працювати, але ми будемо так працювати, з таким серцем, що той, хто буде мій напарник, буде весь час чути про Бога живого і його дії. Що та, що на гардеробі, що працює, я так чисто... хвора, там голова болить, вона побачить дію Божу, бо я покладу руки і зцілю її. Я їй подарую усмішку, любов. Ну, ми серед людей знаходимося не тому, що нам треба щось зробити, а тому, що наше завдання – навчати, щоб навернулися грішні до тебе. Оце є наше завдання. Якщо ви це не робите, якщо у вас в вашому серці цього немає, диявол, як рикаючий лев, ходить і шукає, кого пожерти. І серце ваше, серце, отут, а чи є ваше серце? Що в вашому серці? Що ви стаєте, що в вашому серці? Чи зробити багато тих діл, щоб показатися праведним? Не потрібно Богові таке, не потрібно. І ви знаєте, і таким чином люди не навертаються.
не навертаються до Бога. Повірте, ота самоправедність, якою часом хочуть говорити, навчати, вона не приносить плоду. Не приносить плоду, і ми це бачимо. Тому що так, багато є, от що роблять і то, але де плоди? Нема плодів, а чому? Тому що Дух Святий, він досліджує наші серця. І якщо в нашому серці завелася самоправедність, слово не буде в силі. Ви можете його навіть сіяти, говорити, але слово не буде в силі. Слово буде в силі тільки коли це серце буде переповнене любов'ю Божою. От такою любов'ю, як любив Бога Давид. От коли ваше серце буде співати псалми, весь час ви щось робите, а ваше серце співає, а ваше серце хвалить Бога, от тоді ви одне слово скажете, та ви просто можете обняти людину. І та любов, яка є в вашому серці, вона огорне ту людину, і вона сама не буде знати, що сталося, але їй стане набагато легше. Це робить серце. Тому наше завдання – досліджувати свої серця. Аналізуйте, дивіться. Все Господь нам показав. Все, що написано, написано нам для навчання. І ще. Я знаю, що не всі хочуть навчатись. Я знаю, що... Або не знають, як навчатись. Ми сьогодні говорили з сестричкою, і я ще раз тому переконалася. А як навчатись? Ідіть і навчіть. Для Давида, царя, було завдання навчити. Для учнів Христових завдання – ідіть і навчіть. Тобто без цієї ланки нічого не вийде. Якщо я стала учнем, я тільки стала учнем, тому що мене навчили. Сьогодні Гену навчили і Лілю навчили, як народитися згори. Бо вони не знали, як. І перше навчання, яке вони отримали – народитися згори. Як це народитися згори? Вони отримали перший урок. Так само кожен з нас. Ми отримуємо урок, але далі ми маємо навчатися. І я так дякую Богові за інтернет. І гляньте, зараз в інтернеті написано «школа, школа, школа істина». Я спочатку, чесно вам кажу, я не розуміла, чому ми кажемо, що це школа. Ну, думаю, ну, якось ми привикли до слова проповіді. Проповіді. Проповіді має там назву. А тепер написано школа. Тепер я вже доганяю. Чому школа? Тому що школа. Як приходимо в перший клас, ми йдемо послідовно. Нас мама не приводить зразу і не садить нас в п'ятий клас. Нас приводять в перший клас, і ми поступово навчаючись, бо лише в тій поступовості приходять откровення. Якщо ми не отримаємо откровення Христос в мені, і який дух в мені, якщо я не пізнаю себе, хто я є, оце є школа істина. Якщо у вас ще того немає, повертаємося. Повертайтеся в ту школу, далі слухаємо. Далі зростаємо в Христа. Ми вже зрозуміли цей дух, який ми отримали. Що ми сьогодні? Що отримала сьогодні Ліля, Гена? Дух Христа. Це відбулося. В них був дух Адама. Оцей первородний гріх або мертвий дух був. А тепер отримали дух Христа. Ідентичний. То, що Ісус, коли вмирає на Голгофі і каже, в руки твої віддаю дух мій до Отця, і Він той дух віддає. А тепер, коли ви кличете Ісуса в серце, Отець бачить це і каже, а я маю дух Сина мого. Це для тебе. І Він посилає згори. З небес, дух сина свого, який приходить в твій дух оживає і стає живим. І дух Христа в тобі. Це є перше, що ви сьогодні отримали. А тепер треба дізнатися, що приніс тобі цей дух. Ви вже сьогодні чули зразу віру
Ви вже маєте віру Божу, а ще знаєте, скільки там скарбів в тому дусі? Школа істина. І було б дуже добре, щоб ті, хто вже сьогодні може ділитися тим, щоб не залишили Гену, щоб не залишили Лілю, новонароджених наших немовлят у Христі, щоб вони їх не залишили, а щоб їм допомогли зрозуміти, ким вони стали, що вони отримали, щоб вони могли цим користуватися і долати всі перешкоди в своєму житті. Тоді це буде правильне навчання. Тоді це буде то, на що ми й покликані, кожен з вас. Ми покликані, щоб немовлятко кормити, навчаючи. Ідіть і навчіть. Ідіть і навчіть. А далі досліджуємо свої серця. Тому що часом ми вже такі вчені стаємо, все так добре знаємо, але можемо оп'яніти від тої радості, від тих перемог. Хай так не буде. Для того ми і дивимося на Давида, ми бачимо його помилки, аналізуємо їх, щоб їх не повторювати. Амінь. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця – це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в Дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають, справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб-каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте, в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. Якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді, чуєте, працювати разом. Заходьте на наші канали християнських зустрічей.